Чи є рівність в українських сім'ях? Про фемінізм на побутовому рівні ми поговорили з найвідомішим українським татом в декреті Артемом Чапаєм. Артем, з тобою я хотіла поговорити про таке страшне слово, як фемінізм. Що це поняття означає для тебе і чи ти фемініст? Безумовно, я фемініст, хоча в мене немає футболки, є такі класні «This is what a feminist looks like» з такими бородатими мужиками, я колись бачив фотографії. Безперечно, я фемініст і мені здається, що тут, власне, важливіше навіть не так себе називати таким чи не називати, а відповідно поводитися. Скажімо, от і я, і Оксана, ми іноді там так критикуємо де певні аспекти там лібераль, як ми це називаємо, ліберального фемінізму. Коли, наприклад, можеш прийти на круглий стіл про фемінітиви, та це що я казав, соціологині, біологині, а там не буде зроблено нічого для дітей. Тобто отакі речі можна критикувати, але це якісь окремі, там, скажімо, недоработки, але в цілому і я, і Оксана, ми дуже дотримуємося феміністичних поглядів. Чому в Україні у нас, ну я розумію, не стільки чоловіки, а й жінки багато, хто боїться цього поняття, значить це щось страшне, це такі будуть бігати жінки, бити чоловіків і ненавидіти весь світ. Чому так? Скрепи. Просто є певні стереотипи. На початку ХХ століття, коли були суфражистки, які просто добивалися права голосу на голосуваннях для жінок, проти них була така контрпропаганда, що от «Sorry, honey, it's election day», типу, вибач, коханий, сьогодні день виборів, і чоловік, типу, що там лишається і миє там підлогу, і що це ужас-ужас. Що от жінка там один раз там наскількись там пішла з дому на вибори, і це дуже жахливо. І тоді проти суфражисток ось це було. А зараз про те, що жінки можуть не мати права голосу, здається диким. Навіть у нас, я вже не кажу про Захід, тобто ще 100 років тому вважалося, що жінки там навіть права голосу, якщо будуть мати, що це жахливо. І у нас досі от є якесь таке відставання трошки. Мені здається, одна з основних його причин – це те, що ми пропустили в 60-70-ті роки оцю сексуальну революцію, яка по всьому Заходу прогреміла, а в нас через те, що день 8 березня перетворили з дня боротьби за права жінок на день восьми тюльпанчики, чи що там на 8 березня, чи є гвоздички, я не пам'ятаю, що на 8 березня класично дарують. І ми через це тільки зараз, у нас те починається, що там в нормальних країнах було ще в 68-му році. Тобто в нас зараз, по-моєму, в країні назріває і рано чи пізно таки буде. І сексуальна революція, і феміністична революція. Вони одне з одним дуже пов'язані. Тобто це просто відмова цих скрепів. Мені цікаво, як до українців можна пробувати якими шляхами донести ідею рівноправ'я? Ну, вони зараз поширюються серед тих людей, які мають університетську освіту, які мають досвід подорожей за кордон, або які знають там, скажімо, англійську мову і можуть вже долучатись там до інтернет-культури світової, а не тільки там варитися в своєму соку, читати там тільки україномовні сайти. Тому як донести? Треба просто, чим більш освічені будуть люди, тим менше до них треба буде чогось доносити. Мені важко уявити серед там людей, які там в Єйлі, там, чи в якомусь Стенфорді, чи в Гарварді, щоб там от було таке мракобесіє, яке ми бачимо серед людей, які там закінчили 9 класів. Що як чоловіки, так і жінки можуть зробити на побутовому рівні для того, аби зберігати цю рівноправність? Ну, жінки, мені здається, мали би бути трошки більш вимогливими до чоловіків і не сприймати те, що от покладається вся така більш механічна робота, яка завжди є в будь-якому житті, що вона має покладатись на жінку. Тобто, що жінка не має сприймати як належне, що ага, я приберу і я приготую їсти. Зрештою, чому чоловік цього не може робити? А ну, а чоловікові треба просто те, що треба. Тобто теоретично треба бути свідомим, але я просто теж не можу сказати, що от я завжди свідомий. От я просто зараз пригадав, що от, це все-таки якесь питання взаємної поваги і взаємної
вимогливості в тому числі. Тому що от, у нас теж є така штука, коли до нас там на тиждень приїжджає Оксанина мама, ми зразу починаємо забивати і все на неї спихувати, бо вона це сприймає як належне. Просто усвідомлюю, що, скажімо, якби я свого часу одружився не з Оксаною, а з іншою жінкою, яка би це сприймала, там, що мене треба там обслужити, я би дозволяв себе обслуговувати, мабуть, тому що ну, мені так легше, мені так приємніше. Тому тут якесь питання йдеться скоріше про, ну, про все-таки це питання не окремо до чоловіків і окремо до жінок. Це питання взаємної поваги, взаємного домовляння між партнерами, між парою. Угу. І як ви дійшли з Оксаною до того ваше домовляння? Ти про це багато пишеш. Ну, про це, в принципі, вся твоя нова книжка «Тато в декреті». Розкажи про те, як ви дійшли до того і як стосунки складаються у вашій сім'ї. Ні, ну я теж не можу сказати, що в нас там якісь абсолютно ідилічні стосунки. Тобто все одно постійно залишається якесь там, що от цей тиждень мені здається, що там тільки я там щось більше робив, цей тиждень ти більше робила. Але просто ну, не сприймати за належне от, такі от статевий цей гендерний розподіл. Тому що він абсолютно умовний. Тобто в будь-якому разі, в будь-якій, я думаю, в стосунках будуть якісь от конфлікти через цей побут. Ну, це неминуче. Просто, щоб принаймні це не було так, що от це природно жіночий обов'язок, це природно чоловічий обов'язок. Ні, ну, зрозуміло, типу, ти, ну, жінка не буде там тягати 50-кілограмову шафу, це очевидно. Але 50-кілограмова шафа тягається там раз на рік, а чоловіки цим типу дуже часто користуються, що ага, я ж типу, мій обов'язок забити цвях, та? Типу раз на там півроку, а ти тоді кожен день будеш мити посуд. І дуже часто це якась несправедлива штука виходить. Я ще думала про те, от зараз ваші сини ростуть в сім'ї, бачать вашу модель поведінки, але вони будуть рости, дивитися, як все відбувається навколо. Як ви будете їм пояснювати, чому от у вашій сім'ї всі обов'язки поділені порівну, а от у сусідів не так? Ну, це цікаве питання. Я поки що от уже не знаю, як боротися з цим дитсадківським, коли навіть син починає приходити, що от цей блокнот дівчичковий, цей блокнот мальчичковий. Ну, це неминуче якийсь буде конфлікт, але ну, я думаю, що не такий вже великий. Тому що, по-перше, про це не дуже говорять, ну, якось між собою. Я, скажімо, пригадую зі школи, що я свого часу не знав, там, у кого батьки разом живуть, у кого батьки розлучені, я з Західної України, у кого батьки там на заробітках. Про це якось діти не дуже розмовляють між собою. Тому мені здається, ну, от про якісь сімейні штуки там менший конфлікт із суспільством, тому що це якісь ну, дві дуже розподілені. Мене скоріше турбують тут інші речі. Купуються в дитячий садочок зараз ці куточки ігрові. Для дівчинок кухня, для мальчиків гараж. Оце от я не знаю, як з цим навіть боротися. Ну, от, скажімо, зараз я просто йду поки що з Устимом там, з таким сократичним методом, тобто методом запитань. Він щось каже, чекай, як він казав мені. Що от коники для дівчаток, а машинки для хлопчиків. А чому? Я не знаю. Просто так сказали, і він так сприйняв, що так є. А коли питаєш, чому, вже, ну, не знаю, завжди просто методами запитань старатись виховувати критичне мислення. Ну от ти, виходить, написав книжку про рівність гендерну в сім'ї і підняв таке питання. І все-таки хто читає більше цю книжку? Кого це питання більше зачіпає? Чоловіків чи жінок? Жінок, тому що вони дискриміновані. Є така фраза англійською: «If you don't notice a privilege, probably you are the privileged». Якщо ти не помічаєш привілею, то, мабуть, цей привілей є у тебе. І тому чоловіки не, ну, їм не здається, що є якесь гноблення з їхнього боку. А жінки, які не мають привілею, вони помічають привілей чоловіка. І тому більше так виходить, що от їм це ну, більше муляє, і відповідно жінки більше і читають, і купують цю книжку. Дуже часто, правда, ну, ти бачиш, що там жінка купує чоловікові, таким типом, якщо вже намагання є якесь вплинути. Ну, останнє питання, мабуть, чи буде продовження цієї книжки? Ростуть ваші діти, продовжуються ваші стосунки, чи буде? Ну, навряд чи. Тому що, по-перше, мені і без того турбувало питання, я намагався там ні імен їхніх не називати. Оця така публічність, ну, щоб це не стало, ну, скажімо, дуже важко, коли тобі там 7-8 років, якісь однокласники щось там про тебе читали. Да? Ну, я думаю, що не треба цього робити.